За його керівництва звели майже всі архітектурні пам'ятки, які сьогодні прикрашають історичне місто нашого краю. З 1896 до 1913 року посаду бургомістра у Чорткові обіймав меценат, громадський та просвітницький діяч Людвіг Нос. За його керівництва та ініціативи збудували домініканський костел, приміщення окружного суду, будинок залізничної станції, аптеку, будинок культури та ще багато інших значущих споруд. У цей період у місті також з'явився телефонний зв'язок, пошта та вуличне освітлення. Вагомий внесок Людвіга Носа увічнили створенням спеціального історичного простору, який сьогодні діє на другому поверсі місцевої ратуші. Ідея виникла ще тоді, коли ми мали відзначати 500-ліття Чорткова в 2022 році. І в той період ми створили одну з кімнат. Власне, цю почали створювати в листопаді 23-го року. Майже півроку талановите подружжя митців з Київщини Ольга і Яків Біленки працювали над ескізами та створенням барельєфів споруд Чорткова. На Тернопільщину родина переїхала з початку Великої війни, де отримала можливість долучитися до історії. Усі 6 скульптур, які тут знаходяться, 6 барельєфів будівель, Оля ретельно досліджувала і перемальовувала з старих іконографій, старих фотокарток, щоб якомога детальніше і якомога автентичніше їх зобразити. Також у просторі звели скульптуру Людвіга Носа. Тепер усі, хто захоче піднятися на оглядовий майданчик, видатний діяч вітатиме щирою посмішкою, знімаючи капелюха. Досі жоден з дослідників і краєзнавців не знайшли фото зовнішнього вигляду Носа. Саме тому скульпторка Ольга Біленко відобразила його по описах людей. Створила авторка фігуру із платини. Тут теж немає жодної фарби. Це все витримала, це натуральна пацина, я все витримувала, мені було дуже тяжко. І тут я даю природі свій шлях, да? Природа бере своє, але єдине, що я можу, я зупинити можу, да? Це ржавіння, цю пацину, покривши її лаком. Мисткині, яка створювала скульптуру Людвіга Носа, доводилося опиратися лише на описи, що залишилися від людей, які цінували і поважали діяльність бургомістра. У руках у Людвіга Ольга Біленко зобразила годинник. Все тому, що Носа називали повелителем часу.